цей процес розбили на невеличкі групки, щоб не показати, що це загальнонаціональний рух, і тому Василя Верховинця в цей час випускають. Більше того, він був людина дуже потрібна, бо він рухав вперед, як вже казали, загально світовий контекст української культури. Все ж таки, в саме цей час він формує червону українську мандрівну капелу «Чумак» в Харкові. Він працює у Києві, він веде величезну викладацьку роботу і вводить нові процеси в українське суспільство. І згодом, коли об'являється про проходження першого міжнародного фестивалю національного танцю, то шукають такі потуги, і виявляється, в всьому Радянському Союзі є лише одна така сила – це українські хореографічні сили. І тоді з Києва і Харкова збирають кращих танцівників. І Василь Верховинець у співавторстві пише «Триколінний гопак». Музика на «Триколінний гопак» була не та, яку ми знаємо зараз, як музика гопака, трішки інша. Це було також аранжування Василя Верховинця. І більше того, ми з вами зараз знаємо про таке явище, як бойовий гопак, про те, що гопак сам по собі чоловічий військовий танець, але ми знаємо гопак як танець парний. Саме оцей здепарний варіант танцю, його саме вводив Василь Верховинець.